про погоду і чого очікувати українцям, поцікавимося у синоптикині. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, з нами вже на прямому зв'язку. Пані Наталію, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів. Скажіть, будь ласка, якої погоди можуть очікувати українці найближчі дні? Ну, якщо говорити про найближчі дні, то дійсно в нас погода нарешті трошечки зміниться і дощів буде менше. Але сьогодні в нас ще очікуємо на короткочасні дощі, тому що циклон, який впливав впродовж вихідних на територію України, скажімо так, він повільно розвивався з території Азовського, Чорного моря до північних кордонів України, скажімо, по лівобережжю пролягала його траєкторія. Але його вплив охоплює практично більшість областей України, окрім західних, там вже, скажімо так, навіть на вихідних більше сонячних прояснень. Але сьогодні ще ми будемо перебувати в тиловій частині цього циклону і у другій половині дня можуть активізуватися процеси, відповідно, короткочасні дощі, окремі грози. Знову ж таки, по багатьох областях України, в принципі, це північ та північний схід найбільше буде впливу піддаватися, можуть бути ось такі погодні умови. Але надалі, починаючи вже з вівторка, на територію України почире свій вплив поле високого тиску, відповідно, вже дощі припиняться, буде більше прояснень, навіть більш сонячна погода переважатиме, і, відповідно, температурні показники також будуть вищі, майже буде менше хмар, і, відповідно, приземний шар повітря інтенсивніше буде прогріватися. І денні максимуми вже буде складати 27-32, це по півдню, по сходу, і 23-28 по решті областей. Наступні опади очікуємо, скажімо так, в середу буде проходити ще атмосферний фронт з північного заходу. В середу це він буде в денні години у західних областях, потім в нічні години на четвер це північ-центр, і в денні години на четвер він вже зміститься на південний схід України, але це буде, скажімо так, доволі швиденько він пройде через територію України, трошечки грозових дощів додасть, але потім знову черговий антициклон забезпечить сонячну погоду. Пані Наталю, 2 тижні залишається до закінчення червня. Чи можемо говорити про ось таку теплу, бездощову погоду до кінця місяця? Ну, до кінця місяця ще навряд чи, але принаймні ось цей тиждень у нас буде більш сонячний, як я вже зазначила, у нас тільки один атмосферний фронт в середу та четвер швиденько пройде через територію України, а так більше переважатиме антициклон і сонячна літня погода. І, пані Наталю, ще про одне таке явище, як ось ці піски із Сахари, найближчим часом їх не варто очікувати, чи варто? Чи є у вас така інформація? Ну, поки що ми не моніторили це явище на найближчий час, принаймні ми його не очікуємо, і повітряні потоки в нас переважають зараз переважно ось західні, відповідно, там потім атмосферний фронт буде з північного заходу, тому, відповідно, і очікувати на пісків з південних широт немає сенсу. Пані Наталя, дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру, про те, що розповіли про погоду, яку можна очікувати. Нагадаю, це була Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру. І говорили ми про погоду, яку варто очікувати в Україні найближчими днями.